Привет моим лучшим подписчикам всего YouTube канала. Итак, друзья, похолодало, ночью уже было минус один, сейчас плюс два. У речки плюс два, но в городе там плюс пять. Вот. Даже сегодня маленький снежок прилетал. Но вы знаете, это уже признаки того, что зимняя рыбалка начинается. Друзья, как я уже сказал, я обожаю и летнюю, и зимнюю, и осеннюю, и весеннюю. Ну, то есть, у меня нема такого холодного. Я на такую рыбалку не поеду. Не, друзья. Я такую рыбалку обожаю, она по-своему интересна. Да, конечно, кто-то скажет, да ну его, ноги, руки мерзнуть, сопли с носа. В общем, понятно, все понятно. Но тут, понимаете, своя изюминка в тему. В общем, так, друзья. Плотва уже начинает отказываться на опарыша клювать, на манку клювать. Она клюет только там, где ей дуже много. Ото, редко-редко ну, проклювает на манку, на опарыша. Во. Ну, в скором времени она уже на це брать не будет. Надо уже ловить на мотыля. Значит, вчера я вечерком поехал шукать мотыля. Вы знаете, 3 часа я ездил, пробовал в разных местах. На милині, на глибині, находив, но вони такі мілкі, такі же мілкі, ужас. А містами їх взагалі нема. Ну, вже під шабаш, почало вже темніть, поїхав ще на одне місце і вуаля, знайшов. І такі довольно непогані мотильки. В общем, за півчаса, друзі, дивіться, намив мотилька. Хороші такі мотильки, крупненькі. Фонариком ще світив, щоб намити їх, бо вже стемніло. Мив їх, друзі, відром, нічого там такого сложного немає. Ну, друзі, перед цим хотів би дуже поблагодарити наших підписчиків, хто допомагає зібрати на камеру. І ви знаєте, вже половину зібрали. В общем, була камера за 2,5 тисячі гривень Sony. Там був оптичний стабілізатор, Full HD качество. Ну, в мене на даний момент тоді суми цієї не було. І, звісно, забрали. Ну, ви самі розумієте, такі речі довго не лежать. О, ну, а все таке за таку ціну, дивлюся, ну, просто мильниці. Брати мильницю, щоб вам показувати дріб'яжачий кадр і некрасиву, некачественну картинку, я думаю, смисла немає. Якщо вже брати і показувати вам качество, качественні відео, щоб ви наслаждались цим. В общем, знайшов я таку, друзі, камеру Panasonic HDK SD90. Full HD качество, ну, на вищому рівні, 40-кратний зум. В общем, там картинка, друзі, і розширення дозволяє даже дивитися, ну, на великих телевізорах з хорошим качеством. Так що, друзі, благодаря вам, ми вже половину зібрали. Велике спасибо всім моїм підписчикам, хто допомагає всьому. Навіть у нас є жінки, які теж дивляться наш канал і теж допомагають зібрати на камеру, друзі. Максиму дуже велике спасибо, який живе в Германії, а родом з Кривбаса. Він дуже довго вже там живе в Германії. Едуарду і, в общем, всім, хто допомагає на камеру зібрати, всім велике спасибо. Ну і вам, мої підписчики, за ваші лайки, за ваше довір'я до каналу, що вам подобається дивитися. Всім велике спасибо. І так, друзі, переходимо до рибалочки. Що нам треба перше? І так, перша ціль, треба нам впіймати живця. Ловити ми його будемо на боковий ківочок. О, на 4-метрову удочку, на мотилька. Давайте зараз трошки підкормим. Тут у мене трошки кашка недокушена. Нам головне приманити тільки. Так, все, друзі. Розматую удилище, ловимо живця. І ми з вами поїдемо в нові міста іслідувати. О, ну може і вийде у нас піймати крупную щуку, вона тут є. Ну її нелегко піймати, її треба шукати, шукати. Все, погнали ловити. Це в цьому году перший раз буду надівати мотиля. О,
Хорошенький такой. Жирненький. И дорогенький в магазинах. По 25 гривень. Ну, друзья, як по мені, даже если б у мене і була возможность купляти, ну, мені більше нравиться добувати його. У мене теж це входить в процес рибалки. Він теж по-своєму інтересний, добича мотиля. О, так що. Пробуємо, що воно скаже. На мотилька треба сразу брати. І окушок може брати, і плотвичка, та вся, вся рибка, яка є. Опа, опа, оп. Уже щось хапало. Ух ти! Опа-па-па-па! Ура! Перва плотвичка на мотилька. Добутого власноруч. О, ще й на раз хвата закинув. І живець такий непоганий буде. Бачите? Під деревинкою. Під деревинкою все. Тим більше це що у нас за деревинка? А це маслина. І ці ягодки падають в воду, рибка їх куша. Так що маслинку вона любе. Ага, п'ять бере. Так, підловив я тут 7 штучок. В основному попадалась плотвичка. О, така якраз на живця. Даже десь тут і краснопорка попалась одна. За півчасика, друзі. Настьобав на мотилька. О, хорошо бере. Так, все, поїхали ісследувати нові міста на щуку. О. Подивимося, що воно покаже сьогодні. Так, все, поїхали. Так, друзі, ось таке містечко знайшов. Ой, тут бачу і не мілко. Возле берега тут, ну, метр півтора вже до 2 метрів. Обривистий такий берег. Та воно і по камишу видно, що камишик возле берега рядышком, і він крупний. Так, ну що, попробуємо тут, що воно скаже. Я вже розмотав. Ух ти, зразу краснопорка попалася. Одна єдинственна. Так, вітер зліва, значить будемо кидати вліво, і хай потихеньку тягне. Це далеко від берега, метрів 10, можна було б і ближе кинути, ну, хай поки так. Другу я закидати не буду, тому що воно запутається. Місто таке узеньке. Якщо вона тут є, то й одної хватить.
Друзі, міняємо місце. 20 минут покидав. Тишина. Довго засиджуватися не будемо на одному місці. Пройдемося ще. Подивимося, що воно там. Попробуем сейчас. Так, пішли далі. Зараз трошки меншу глибину зробимо. До метра. Вроде и укрытие для неї есть, для щуки, место для охоты. Опа, есть. Пошел. Раз, два, три. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Опля. Есть. Нездорово, друзья. Таку мы отпустим. Так, берем живца. Сейчас посмотрим. Нам надо така хоп, не меньше килограмма было. Что ж нам таки не надо. Маленький. По 500 грамм. Бачите, друзья, место есть и не для охоты. Камыш, пологий берег. О, вона тут и промышляет. То есть надо всегда дивиться, выбирать места, где много камыша в воде. О. Ну и дивиться, чтобы мелочь гуляла. Ну я сейчас пока не бачу, она, может, из-за погоды мелочь пока не гуляет по верху. О. Ну вот это заливчики, пологие берега, камыши.
Так, щось занервничав живець. Занервничав. Нервничай, нервничай, нервничай. Це рядом, рядом, значить. Малек просто так не буде нервничать. Перезапросим. Ну-ка, давайте сюда попробуем. Опа, уже сразу удары. Були удары. Куда, куда ты тянешь? Живець затягує в камиші. От за що я не люблю це плотву. За те, що вона тяне в камиші, в корчі. О, як з камиша виходить. Резко. Есть, есть. Есть, есть. Уже удары его себе бачу. Есть. Или мелко гоняя. Удары, удары были. То, что я и казал. Опа. Та пройдемося ще далі. Давайте попробуємо тут кинути, щоб подивимося, що воно. Тоже таки камышек реденький. О. Давайте попробуем. Если она тут есть, то она сразу хапане. Интересное место, но кидать тут, конечно, не дуже. Да, интересно. А не, можно закинуть. Попробовать вдоль камыша.
Так, немає. Ох, які тут міста хороші, красиві. Камишек, Заводі. Щось занервничав наш живець. Опачки, есть? Есть, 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 есть. Иди сюда. Хороша. Вроде хороша. Ехо. Эй, хороша. А сопротивлялась я там килограммово. Щипачок, друзья. Блин, будем отпускать. Пасть открыла. О, я! Взяла! Взяла. Угу. Взяла. Рвала живца. Можно пропускай. Ты уже, короче, выучил. Если дохлый. А, его нема. Нема? Не. Та, как и у меня, содрало. Содрало. Так, содрало живца. Пока отвлекся. А она там его уже жувала. Да, друзья, щучка тут есть. Вот все-таки местности на речке есть. Их просто надо шукать. Массив камыша, неплотный, ряденький. О. Ну, естественно, и там, где малек гуля. Там, где малек, я уже сказал, там и хищник. Итак, друзья, рыбалка наша закончилась. О, поймали, по сути, две щучки. Щучки, щупачки, яких пришлось выпустить. Времени не было, потому что это был вечер. Вот сейчас был вечер. И тем более со мной был местный житель, звать его Сергей. О, дело в том, что у меня был живец. Вот. Человек попросил, чтобы я ему продал живца. Ну, я не стал гроши из него брать. Кажу, бери, лови. В общем, в итоге мне Сергей вручил мешок картошки и пакет капусты. Вот так. А теперь это тарабанил 8 километров. Ось в раму засунул. О. И капуста. Ось. В общем, затаренный жестко. В общем, так сказать, рыбу не везу домой, зато товар по полной программе. В общем, 8 километров пиляю пешком котю. О, 4 уже прокотил. Темнотища. Ну, выручая фонарик. Так что, друзья, великое спасибо хочу сказать Сергею. О, кстати, он поймал килограммовую щуку. Ну, а я, конечно, щупачка, его пришлось выпустить. Ну и вам, друзья, за ваш лайк, за вашу поддержку. Да, всех, кто
допомагає зібрати на камеру. Друзі, всім величезне спасібочки, огромне. Насобираємо обов'язково, будуть нас супер відосики, отлічні, з природою, з поклювочками. Прям знаю, от чувствую прям. О, так що, друзі, я з вами не прощаюсь, а кажу, як завжди, до зустрічі. Все, друзі, всім пока. Попер я дальше.